Ми продовжуємо наш марафон. Я, власне, нагадую, що в нас в гостях пан Тарас Жилін. Ми говорили про те, які, ну, скажімо так, що існують певні алгоритми надання допомоги і існує певні правила поведінки. Но дійсно, під час ефіру, ну, як ми сказали, на відео людина почула, і вона може зробити як мінімум хибні висновки, що вона тепер знає, що робити. Насправді, ну, потрібно отримувати так чи інакше якісь більш кваліфіковані знання і бажано якусь практику отримувати і отримувати з інструкторами. Пане Тарасе, де, як, які небезпеки чатують на тих, хто хоче отримати такі знання? Справа в тому, що, опять же, вертаючись до нашої розмови до цього, я хочу сказати, що да, дійсно дуже багато кваліфікованих спеціалістів прийшло у нас з зони АТО, які вміють надавати допомогу в екстремальних умовах таких серйозних бойових діях. Але не можна цю допомогу, опять же, повторююся, але не можна її приміняти в цивільних умовах. Тому зараз дуже багато груп навчають іменно тактичної медицині. Такмед, да. Да, такмед. Такмед у нас росте. Це дуже хорошо, дуже приємно, що шикарні у нас спеціалісти. Війна воспитала, можна сказати, да, шикарних спеціалістів. Але надо робити якісь акценти, надо відрізняти, як говориться, котлет от мух. Да? Не можна сліпо вірити тому, що от якщо от так, значить так. По-перше, у нас дуже велика проблема. У нас немає єдиної якоїсь системи навчання цивільної медицини. Да, військової проблем нема. Там єдина система, там TC3, всі навчають, в принципі, по одній програмі. У нас нема ще поки в Україні, вона буде, 100% буде. Єдина система навчання цивільного населення. У нас є дуже хороші школи навчання іменно цивільних умовах. Допустимо, там центр спеціальної підготовки Олега Картавова. Шикарні курси іменно цивільної допомоги. Допустимо, Українська служба порятунку теж надає дуже шикарні такі курси. Вони коротенькі, але дуже стислі і там дають дуже хорошу інформацію. От на даний час відкрився у нас центр на базі Академії внутрішніх справ з новітнішим обладнанням. Наші спеціалісти пройшли навчання в Європі, працювали на швидкої допомозі в Європі, тобто є порівняти з чим. Хто, пане Тарасе, може і хто повинен взагалі отримувати ці знання? Чи це повинна бути загальна обов'язкова система, на ваш погляд? Я вважаю, так, да, повинні надавати допомогу всі. Але якщо ти не знаєш, як надавати допомогу, краще знімай на телефон. Тобто, бо ти можеш зробити хуже. Тобто бажано на базі шкіл, я не знаю, на базі підприємств, знову ж таки? На мою думку, треба починати домедичну підготовку з дитячого садка. Ну, тобто, щоб діти потрошку розуміли, що все ж таки потрібно і як допомагати ближньому. У нас відразу, якщо ми заговорили ось про порівняння, знову ж таки, протоколів, алгоритмів допомоги військової медицини тактичної і цивільної медицини, відразу у нас є ось табличка для розуміння втрат і взагалі пошкоджень. У нас, ні, колеги, трошки інше, так? Це взагалі ДТП за роки незалежності, всього в ДТП 5 мільйонів. А ось табличка порівняння. Щодня в дорожньо-транспортних пригодах в Україні гинуть 8 осіб, а 92 зазнають тілесних ушкоджень. За рік, минулий рік, в зоні АТО загинуло 763 військовослужбовця. Тобто, власне, втричі більша кількість людей, які гинуть на дорогах, ніж людей, які гинуть на війні, де стріляють, де літають снаряди, кулі, і де щодня фактично під загрозою знаходиться дуже багато життів. Ну, така дуже шокуюча, насправді, статистика. І це ми до того, про що ми зараз говоримо, що термін «війна на дорогах» – це не просто якась алегорія, а це дійсно, ну, той термін, який відображає ситуацію. Так ось, власне, про курси, скажімо так, давайте піднімемо ще таку важливу тему – ціна питання взагалі. Наскільки це зараз доступно для кожного громадянина, хто ось зараз, подивившись, можливо, ефір, подумавши над цим, можливо, сам до цього йде і захоче все ж таки навчитися. Наскільки це матеріально обтяжливо? Я не можу сказати іменно, ну, в середньому десь хороші серйозні курси стоять від 250 гривень до 400.
Це 12-часові курси, в які вкладаються основи надання допомоги. Більш розширені курси, от, допустимо, на нашому центрі курси розраховані на співробітників поліції, на співробітників ДСНС, яких ми навчаємо безкоштовно, тому що вони перві приходять на допомогу в екстремальних ситуаціях. Тому, в принципі, ми можемо навчати кого завгодно. Ми можемо навчати цивільне населення, ми можемо навчати школи. Тобто, там, до вас можуть звертатись люди з вулиці, приходити до вашого центру, ну, власне, тренінгового центру підготовки парамедиків, так? Так. І цілком отримувати по часу. Ви кажете, що, в принципі, 12 годин достатньо для того, щоб отримати певні ази. Чи як це сприймати? Це для того, 12 годин – це для того, щоб зрозуміти, що робити в перві хвилини. І чого не робити, я так розумію, що важливіше час? Що важливіше, які пріоритети поставити в перві хвилини надання, тому що перві хвилини дуже залежать для людини важливі. Якщо ми в перві хвилини, в перві секунди не надаємо правильної допомоги, людина, скоріше все, загине. Тому оцей BLS, основу, фундамент, ми повинні в 12 годин, в принципі, можемо дати. Да? Якщо вже людина хоче більше познати, допустим, дитячу реанімацію, або як правильно евакуювати, або більш розширений курс вже отримати, тоді так, да, цих 12 годин мало для цього. Зараз дуже шикарний вийшов наказ 346, по-моєму, МОЗа, і там є трьохурівнева програма. Так, да, там, в принципі, заложено правильно все, там 12 годин для, так сказати, офісного планктону, да? 45 годин, 48 годин, по-моєму, йде для поліцейських, пожежних, люди, які за своїми службовими обов'язками повинні надавати домедичну допомогу. Да? І більш уже розширений курс, там, по-моєму, 120 годин у них, для уже співробітників швидкої допомоги і більше таких. Ну, власне, виходить, що насправді, ну, за 250 гривень і фактично за два вихідних людина може засвоїти, хоча б зрозуміти, про що йде мова, для того, щоб, ну, розуміти, що вона може, а що вона не може зробити, і що вона повинна робити для себе. Це не так дорого для кожного пройти, тому що ситуації різні трапляються, і доволі часто люди не сподіваються в ці ситуації потрапити. Жоден з людей, який потрапляв в ДТП, я думаю, ну, більшість, принаймні, не планувала опинятись в цій ситуації, але так сталося. І тут питання в тому, що, напевно, все ж таки варто заздалегідь думати про свою безпеку та можливість допомогти. Ну, ось про це хотілося б сказати. І, власне, відразу хотілося б поцікавитись європейським досвідом. Дивіться, порівняти. Україна та країна, там, в якій ви отримували допомогу, як там вибудована така система медичної, до медичної, точніше, допомоги? Значить, що я хочу сказати? У нас нема культури відношення до швидкої допомоги. Це перше. Це дуже велика проблема, тому що ми часто бачимо на загруженому трафіку, що стоїть швидка допомога з включеною сиреною, з мігалками, і ніхто не пропускає взагалі. В Європі такого нема. Ми працювали деякий час іменно на швидкої допомоги європейської. Повага, якщо водій бачить здалеку дзеркало, він не просто десь там здвигається в сторону, він стає на обочину і зупиняється, щоб швидка проїхала. Тут треба якось, я не знаю, може навіть якийсь условний рефлекс робити. Тобто для законом водіїв, зобов'язати для водіїв, просто? Да, тут законодавчо треба вже щось рішати. Тут вже, тому що, ну, менталітет у нас такий, ну я ж стою і всі стоять. В такому духі. Ну так, але кожен повинен розуміти, що наступного разу швидка може їхати з ним або за ним. І інший точно так же вирішить, що, ну, нічого страшного, він не втратить там півсекунди. Півсекунди іноді можуть вирішити, ну, взагалі, подальше життя. А взагалі по системі надання і по системі освіти, як там вибудовано, яким чином там отримують люди навчання? Тому що зараз ми говоримо все ж таки про цивільну громадянську відповідальність, що ось людина зараз подивиться, почує, подумає і сходить, отримає. Як це відбувається там в тій же Румунії, наприклад? Ну, навчання там проводиться, можна сказати, з самого
самого. Тільки людина усвідомила, що вона людина, її вже дають ці навчання до медичної школи, дитячі садки. Всі, я вважаю, в Україні так повинно бути, навіть офісні працівники повинні пройти через ці курси. Обов'язково. Обов'язково працівники, які працюють в громадських місцях, обов'язково повинні пройти. І вже не 12 години, а вже більш розширені, тому що через них проходить дуже багато людей. Общепіт, метрополітен, железна дорога, авіація. Всі повинні прийти. Тут тим більше відповідальність. Ще такий момент. Наскільки взагалі люди, які пройшли вже курси, особливо якщо говорити про короткі курси, наскільки довго вистачає? Тому що насправді я знаю, що це дуже швидко забувається. Особливо, коли стиснутий термін, людина отримує стільки багато інформації, яка не є профільною для її діяльності щодня. Як часто треба повторювати ці курси? Повторювати, взагалі-то повторюють на кожен день. Да? Але я вважаю, десь в течені десь року треба поновлювати. Тобто через рік ось прикинути, що мені треба ще раз відвідати. Піднімати свої конспекти, які ти писав, в кінці концов. Піднімати свої якісь презентації, хоча б продивитися це все. Тому що воно дійсно спеціаліст, який кожен день з цим сталкується, він вряд ли забуде. Да? А людина, яка може буде, а може не буде. Год пройшов, він забув. Треба поновлювати. Але і для спеціалістів, ті, які прийшли, які отримали сертифікат, зараз, в принципі, всі школи, які навчають до медичній допомозі, вони всі видають сертифікат. Всі громадські організації всі надають сертифікат. Наш центр дає сертифікат державного зразка. Але цей сертифікат він не може бути постійним. Ні в коїм випадку. Цей сертифікат повинен бути підтверджуватися. Тобто у нього повинен бути термін дії. Тобто він закінчився, він закінчився, вже не діє, людина поповнити. Хоче так. Поновити, вона проходить ще раз. Пане Тарасе, дуже дякую вам. Наш слот зараз закінчується в нашому марафоні, скажімо так, наша частинка. Дякую вам за ваш візит, тому що важливо розуміти, що про безпеку варто турбуватися. Не просто те, що може статись, а може не статись. Це умовно, час від часу таке трапляється, може трапитись будь-ким, і треба знати, що в такому випадку робити. З нами був Тарас Жилін. Ми продовжуємо наш марафон. Бережіть себе, думайте про те, як ви можете допомогти собі та своїм близьким. Лишайтесь з нами.